Manuel 8, підручник 8, Ляперсан 12, сторінка 112, Ж 18, Грамер. Персон не, ніхто не, і rien не, ніщо не, не aucun, не aucune, ні жодного, ні жодної, і aucun, aucune, не, жодний, жодна, не, не, ні, ні, і ні, ні, не. Отже, це назва теми. Насправді, треба назвати цю тему заперечення і дописати цю тему в табличку, яка вже у нас розпочата була кілька років назад. Давайте подивимось на малюнок. Il y a un an. Рік тому назад. Personne ne vous connaissez. Ніхто вас не знав. Et maintenant, а зараз, tout le monde, весь світ, тобто всі, lit vos BD, читає ваші комікси. Qu'est-ce que, що? Ça, це, vous fait, вам робить. Тобто, що вам це приносить? Ça me fait plaisir. Це мені приносить задоволення. Отже, ми маємо нові заперечні слова, які бувають або підметом. Ось підмет, ось підмет, ось підмет, це все. Червоне – це підмети. Або бувають додатком. Ось вони жовтим, жовтим пофарбовані. І так, перекладаємо. Il ne connaît. Він не знав. Il ne connaît personne. Він не знав нікого. Personne ne le connaît. Ніхто його не знав. Тобто одне і те ж слово може бути або підметом, або додатком. Але не будь-яке. Тут конкретно подано три слова. Il n'a aucune copine. Він не має жодної подружки, однокласниці. Aucun copain ne l'aide. Жодний однокласник не йому допомагає, тобто йому не допомагає. Ça ne fait rien. Це не робить нічого, тобто нічого, нічого, нічого страшного по-нашому. Rien n'est perdu. Нічого не є загубленим, тобто нічого не пропало. А тепер цікаві вирази. Вони утворені за допомогою слова «не», яке тут у скороченому вигляді, і «ні», «ні». Ці два «ні» йдуть разом. Один без одного не буває. І так дивимось. «Il n'est ni triste, ni seul». Він не є ні сумний, ні одинокий. Ні le temps, ні l'argent ne lui manque. Ні час, ні гроші йому не бракують. Тобто, я здивований, чому вони не пофарбували ні-ні жовтим в першому вигляді, коли це додаток, і ні-ні червоним, коли це підмет. Точніше, це не підмет, але це стоїть разом із підметом.
Ну, в принципі, да, зрозуміло, тому що це не підмет, а слово, яке супроводжує підмет. Не вживається з дієсловом. Увага, так напишіть і ніколи не запам'ятовуйте. Якщо так запам'ятаєте, то будуть у вас проблеми. Треба писати не вживається після підмета. Ні, вживаються в заперечувальних фразах. Ну, це можна записати, да, звичайно, це правда. Але слово не вживається після підмета. Краще за все ці всі слова і варіанти записати в табличку. В наступну табличку, яка є продовженням першої нашої таблички. От ця табличка, і видно з неї, що слово персона може бути і як заперечне слово або додаток, і як підмет. Також точно окюн плюс жіноче слово, слово жіночого роду, може бути додатком. Також точно, як і «окен» плюс слово чоловічого роду, додаток. І може бути підметом. Ні-ні може стоя, ні-ні плюс якісь слова. Саме по собі ні-ні не існує. Може бути і в якості додатка, або стояти перед додатком, або разом з додатком, як завгодно можна сказати. Або може бути і разом з підметом. І після нашого підмета ви бачите завжди слово не або ен апостроф, а після робочого слова, дієслова, стоїть наш заперечне слово. Ось тут переклад цього. Ось наш «rien» як підмет, і ось наш «rien» як додаток. Переклад нічого. Будь ласка, зробіть паузу у відтворенні цього файла і запишіть це в табличку, яка так і називається «Negation» – заперечення. І не забувайте «після-після» поставити. Чому «після-після»? Нагадую, що після підмета у нас іде слово «не», а після присудка у нас іде слово «па». До речі, якщо у мене використовується слово «rien», значить я вже не маю права використовувати «па». Це буде в тому випадку, коли у мене «rien» як додаток і коли у мене «rien» як підмет. Слово «па» не використовується, якщо ці всі слова використовуються або додатками, або підметами. Заперечні слова йдуть на підмет. Слово «па» на них ображається, уходить і не повертається. Бомба, вуаля! Мерсі!